Першу чергу хочу подякувати вам всім за те, що ви приїхали і прийняли участь у цій події. От, і хочу подякувати за всі зміни, які вже відбулися з Трускавцем, і які ще відбудуться на протязі місяця. Я думаю, що ми всі вже можемо бачити, наскільки він змінився. От. Я наробив скріншотів до того, як ми сюди приїхали. І дивлюсь на карту зараз. От. Це дві дуже різні речі. От, і можемо бачити у Трускавці 3D-будівлі, яких навіть немає у центрі Києва. Мені здається, що дуже круто. От. І дуже багато об'єктів, інфраструктури з'явилося на карті, що безумовно є дуже корисним для курорту самого, так і для туристів, які його відвідують. Тому я хочу вам подякувати за це. От. І друге, що я хочу сказати, я дуже сподіваюся, що вам сподобалася ця подія. От. Я намагався зробити все, щоб вам все сподобалося. От. І мої колеги теж намагалися все дуже добре організувати. От. І ми насправді підготували невеличкі подарунки для вас, як на пам'ять про цю подію. Зараз вам Олена їх роздасть. Олена, Віка, Олексій. От. І ще одне хочу сказати. От, я дуже хочу подякувати організації «Трускавець курорт», яка, в принципі, ініціювала цю подію, і яка нам дуже допомогла з організацією. Вона Трускавець